Це енергетичні кваси, можна сказати. Да? Ну, один із таких є, як тут написано, бачите, лікує похмілля. У нас трохи є козаки, які хочуть ще так покозачити. Да? А на другий день їх знімає цей синдром, і вони працюють як з новою енергією. Кваси популярні, вони мають властивості оздоровчого характеру, поправляють... Омоложують організм, наприклад, кваски світобузини. Це натуральний продукт, який пройшов технологічний цикл і не має ніяких негативних впливів і, як би сказати, недопрацювань. У мене такі ємкості там на 40 літрів, на 2 каструлі, на 80 літрів, на 100 літрів. Я дарую, не продаю. Це дарує природи, і я хороший дядька, їй всім дарую. Да.